Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, шановний пане Павле. Добрий день, пані Тетяна. Доброго дня всім підписникам каналу Тетяни Заровної, нашим глядачам. Слава Україні! Героям слава! Павло Лакійчук, нагадую, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». І професійний військовий аналітик, я завжди раджу всім прислухатися до професійної аналітики, щоб ми зайвий раз не впадали в розпач, але при цьому не мали цих рожевих окулярів, які іноді нам щедро, чи як правильно сказати українською, дарують псевдоексперти. І ми кожен тиждень зустрічаємось для того, щоб зробити черговий тижневий огляд. І перше запитання завжди до вас, пане Павле. Яка ситуація на фронті? Що змінилося? Про що нам варто знати? Ну, в цілому, так, на стратегічному рівні суттєвих змін не відбулося. І це добре. Можна навіть так сказати, тому що коли наше командування говорить, що ми там десь маємо успіхи, це... Ну, дуже, дуже оптимістична заява, тому що ворог продовжує намагатись прорвати нашу оборону. Ну, ми минулого разу говорили, що основним напрямком докладання зусиль, основним напрямком головного удару залишається ділянка Бахмут-Авдіївка-Новопавлівка, де ворожі удари посилюються, ну, фактично, він пробує пробити то на півдні, то на півночі, то по центру. Там два тижні назад, та чи тиждень назад ми говорили про Авдіївські спроби посунути наших на Авдіївському напрямку. Багато занепокоєння цього тижня було довкола боїв, довкола Часового Яру, це північніше, на південь від Бахмуту. Новопавлівський напрямок, ну там взагалі про нього менше згадують, але там майже безупинно жорстокі бої, там по 15-20 атак на день, які наші воїни стримують. Ну і це добре, це важко, але це добре. На інших ділянках фронту ми часто забуваємо про них, тому що, ну, що там подумаєш, коли під Новопавлівкою 30 штурмів було, то там на Лиманському чи Куп'янському напрямку 5-7 атак, ну то здається, то наче і нічого, да? Насправді це теж доволі серйозно, тому що противник продовжує перегрупування своїх військ. І, очевидно, от на Куп'янсько-Лиманському напрямку концентрує сили на південному фасі. От, і це вже такий натяк на те, що одною з цілей ворожого наступу, якщо йому вдасться там прорвати нашу оборону, як він хотів би, то це є відрізати наш сіверський виступ по східними ударами з півночі з Лиманського напрямку і на півдні з Бахмутського напрямку відповідно. Поки що таких спроможностей у них немає, але от те, що в цьому напрямку вони рухаються, чи хочуть рухатись, це очевидно. Ну, на півдні теж, як кажуть, без змін, серйозні сутички на Роботинському напрямку, ну і важка робота на лівобережжі Дніпра. Тут теж треба розуміти, що погода зараз діє не за нас. Водопілля відбувається на Дніпрі, острови йдуть під воду, ширина плеса водного збільшується, чимось прикрити перевезення поранених, там евакуацію і підвіз боєприпасів стає значно складніше. Ну, це, звісно, впливає на характер оборони наших військових.
Мене тут на днях спитали, кажуть, а чому тут з'являється термін «наші плацдарми», а не «плацдарм» на лівому березі? Ну, тому що цей плацдарм – це група сил, яка діє там, вона, ну, як живий організм, там не таке, що відбулося, що там форсували восени наші воїни річку, створили лінію оборони, лінію укріплень там якихось і там тримаються. Ні, вони здійснюють маневрену оборону, противник тисне то там, то в іншому місці і доводиться вздовж берега пересуватись, маневрувати. Окремі групи такі формуються, очаги спротиву. Інколи тимчасові, є деякі переростають в більш значимі. Ну, та втім, поки ситуація важка, без особливих змін, так скажемо. Це що стосується наземної операції. В повітрі ворог утримує перевагу. Ударів керованими авіабомбами кількість збільшується. На жаль, це я так пов'язую з тим, що ворог вирішив після знищення наших пускових установок декількох ЗРК «Петріот» під Покровськом, що той блукаючий «Петріот» більше їх не турбує. І тому почувають себе в повітрі більш борзо, більш впевнено. Ну, тим не менше, бачите, як ми говорили, що захист від повітряного нападу, основна його частина не тільки ППО має бути, а й нанесення ударів по аеродромам, по складам, по авіабазам ворога. Ну, що продемонстрували наші сили оборони. На цьому тижні це і удари по заводу шахетів, аж там в Татарстані, дуже далеко від лінії фронту, де безпечно почувалися вороги. От, так і удари по аеродромам противника, не тільки на середню глибину, там Морозовськ, Курськ, Єйськ, але і по Енгельсу-2, тому всім відомому пункту, де базувалися Ту-95. Коли не виключено з цим саме пов'язано було те, що в останніх нальотах кількість Ту-95, цих стратегічних бомбардувальників, значно зменшилася. Таке враження, що наші розвідники добре працюють, і це такий як превентивний удар по угруповання сил, що готуються до нападу. А найбільш успішний це все-таки Морозовськ був наш удар по аеродромах ворога? Ну, складно сказати. Дивіться, от коли ми про море колись з вами говорили, коли там, от що успішніше, це знищення ракетного катера «Івановець» чи знищення великого десантного корабля там «Цезарь Куніков». І те важливо. Якщо на Морозовську базувались Су-24, Су-34, от ті бомбардувальники двомісні, які, як правило, скидають ці бомби, то Енгельс – це Ту-95. Якщо ушкодили один чи два, чи знищили Ту-95, ну це можете уявити, відразу на 6 ракет в польоті менше стає, щонайменше. От, це серйозна перевага. Ту-95 у них значно менше. Але те, які дошкульні стають фронтова авіація, то знищення цих літаків – це теж дуже, дуже важлива
складова. І там ну, можна порахувати, там, якщо б було в наявності там порядка сотні їх, то знищення навіть десятка. Ну, з одного боку, здається, це не так багато, да? Але з іншого боку, треба розуміти, що так, це потужний удар, якщо він буде підтверджений. Щодо атаки на Морозовськ, дуже активно обговорюється. Один з експертів відомий не вірить взагалі, що там щось сталося, український експерт, і кажуть, що нібито знищено було 6 чи 8 фронтових бомбардувальників СУ. І ще інші експерти кажуть, що це ну, взагалі не важливо, бо на Росії таких сушок сотні чи більше сотні, тому це вже 6 чи 8 – це фігня якась. Відповіли. Ну, по-перше, ці експерти як вважають, не треба нищити ворожі танки на полі бою чи ні? Адже у них їх тисячі. Тисячі ворожих танків у них стоять, і якщо ми знищимо там 1, 2, 3, 10, сотню, ну, тисяча й залишиться. Ні, треба нищити. Треба нищити, тому що ці танки вже не будуть стріляти, інші танки можуть бути в ремонті. І отак тактика булавочних голкових отих уколів, вона спрацьовує. Спрацьовує не тільки в нашій війні, це класика, вона працює завжди. І кількість, вона переходить рано чи пізно в якість. І якщо знищено 1, 2, 3 літаки противника. Це вже великий успіх. А якщо ще більше, то величезний. І ну, не можна так. Знаєте, дехто починає міряти там в доларах чи рублях успіхи України. Наші успіхи полягають в захисті нашої держави, нашої землі, наших людей. От. І зрештою вони мають трансформуватися в звільнення тих окупованих територій, де теж наші люди. Зараз багато так, з'являється меседжів не тільки з Заходу, а так уже і зсередини держави, що, власне кажучи, а не найпростіше, не, чи не простіше нам взяти і припинити воювати, знайти якусь межу, і тихіше будуть менше гинути людей, все буде класно. І я завжди кажу, у вас, очевидно, у вас нема родичів, які залишились на окупованих територіях. Вам вони байдуть. Тобто люди, які залишились на загарбаній ворогом землі, вам байдуже. І вас шокують те, що ви бачили в Бучі, в Бородянці, в Херсоні, зрештою. А не шокує, що там це триває вже місяці і навіть роки. От, ну, давайте пам'ятати, що наша задача, зрештою, це звільнення нашої землі, звільнення наших людей. Пане Павле, щодо літаків хочу повернутися. Про ці варіанти, які обговорюються щодо залишення наших людей-окупантів в подарунок разом з землями, територіями, ми теж ще поговоримо. Тут є деякі інформація цікава, але хочу повернутися до літачків. Ось така інформація від британської розвідки нібито поширюється, що удари по об'єктах в Криму призводять до того, що росіяни збивають власні літаки, так вважають британці. Місцева російська ППО опиняється в підвищеній готовності та ненавмисно збиває власні літаки через нібито технічну несправність, яку визнав навіть псевдогубернатор Севастополя. От хотіла, щоб ви це прокоментували. Цікаво. Ну, це британці, очевидно, реагують на повідомлення про збиття над Більбеком, над Севастополем Су-27-го російського. Ну, власне кажучи, якщо його, ми вже минулого разу говорили, якщо його збили якісь наші партизани з ПЗРК там, це дуже здорово. Якщо його збили росіяни, ну це ще краще, нам ракети не треба витрачати ракети, не треба
витрачати боєзапас. Ну, самі збили і молодці, як то кажуть. Ну, якщо це спрацювала російська ППО, то дійсно одним із таких ключових моментів в цьому – це не спрацювання системи запросника-відповідача «Свій-чужий», тому що в таких варіантах, як правило, він блокує стрільбу автоматично. От. І про те, що є у них проблеми з цими системами російські, ці Z-воєнкори говорили вже не перший раз, в тому числі інколи звинувачуючи власну ППО по тим сушкам, які були збиті на півдні, над Азовським морем, над Бердянськом, там от частину з них. Знову ж таки, якщо це спрацював блукаючий Петріот, це суперське. Якщо це спрацювала російська С-300 чи С-400, ну це ще краще. Росіяни повинні боятися не тільки нашої ППО, а й боятися і своєї. Угу. До речі, ви згадали партизан, і мені дуже цікава ваша думка. Чи вірите ви в існування цього кримського підпілля, про яке якраз на цьому тижні двічі писали російські ЗМІ і західні ЗМІ, нібито з кимось там поспілкувались? Я дуже обережно до цього ставлюсь, бо маю власний приклад з 14-го року, до повномасштабного ще вторгнення, далеко до нього. В 14-15-му дуже потужно ширилася інформація про мою рідну Донеччину, про групу, навіть зараз не буду називати, може потім скажу. Група така, підпільників, бла-бла-бла. І я бачила, що в їх повідомлях відверта брехня. Ну, я знаю добре, що таке Донецьк, Донеччина, що там відбувається. Ну, буквально були помилки навіть, коли описувалось якесь розташування. А потім цю людину з цієї нібито групи, чи навіть пару людин бачу в виборчому переліку партії Авакова і розумію, що це просто іпсошна операція, створена Аваковим, бо Аваков дуже багато просував до влади фейкових або відверто кримінальних персонажів, яким надавав риси нібито герой. Так от ця фейкова історія, вона мене примушує дуже обережно ставитися до нових повідомлень. Можливо, я зовсім не права, просто, знаєте, а вже щось на молоке дую на воду, можливо. Але... Ну, все нове – це призабуте старе. Повертаємось до історії Другої світової війни, про партизанські рухи під час Другої світової війни і підпілля. Знаєте, там же ж різні були варіанти, різні ситуації, були дійсно спеціальні партизанські загони, які, ну, фактично розвідувальні групи, які скидали з літаків і формувались, діяли в тилу ворога. Діяло багато, досить багато підрозділів спеціального призначення, як зараз би назвали. Ну, власне, там деякі так і називались особового призначення. І цього НКВД і воєнної розвідки, які довкола яких сформувалися якісь партизанські утворення, от, які діяли цілком успішно, які і досить професійно. Були групи, які діяли автономно в тилу ворога на своє бачення і розсуд. Ну, а були ще більше прикладів, певно, так скажемо, того підпілля, яке НКВД там залишало на окупованих територіях, і які займалися, як правило, фейковою діяльністю, вигадуючи собі якісь перемоги. У нас в Севастополі є вулиця Рів'якіна, і там багато згадують про підпільну групу севастопольську. От, і колись в 90-х вже роках минулого сторіччя мені один офіцер СБУ, який займався історичними дослідженнями там за своєю професією, розповів, що, ну, власне кажучи, вся ця група була одним суцільним фейком. От. Тобто люди і такі існували, а все інше – це вигадка, яка в історичній потім перспективі
була накручена для, ну, для формування позитивного іміджу партії уряду. Ну, цілком такі ж заходи, способи використовуються і в наш час. Але це зовсім не відкидає того, що в Криму, на окупованих територіях залишились люди, які вірять в Україну, вірять в Збройні Сили України. 10 років вірять. 10 років – це вже термін такий серйозний дуже. От, але не складають руки. І хтось знаходить вихід на наші спецслужби. Хтось діє самостійно. От, і треба ж розуміти, що це ж не за славу боротьба. Особливо, коли ти дієш в тилу ворога. Скільки десятків, уже сотнями ці російські фейкові суди відбуваються, людей хапають, арештовують. Зараз у них строків та немає таких. 10, 15, 20 років, 25. Та, от, і не, навіть в багатьох випадках очевидно, що це людину схопили тільки за його переконання, а насправді він нічого не робив чи не встиг навіть зробити серйозного. Тож я відношусь до тих атешів та тешів так спокійно. Якщо люди щось роблять, це добре. Це люди не професіонали. Десь там вони. Ну, треба підходити от з їхнього рівня знань, розумінь, не перебільшувати, але й не преуменшувати їх внесок в спільну справу. Що стосується фейків Другої світової, у мене була дуже цікавезна розмова з дослідником, науковцем, істориком Семістягою, який дуже багато часу в житті присвятив дослідженню цієї групи, яка була, як українською, прообразом створення Молоду гвардію, да? І він розповідає дуже цікаво про те, що насправді було набагато менше від того, що вигадав Фадіїв. Ну, Фадіїв взагалі там наврав стрікор, набрехав стрікор. Ну, вибачте, не один Фадіїв, там брехунець був. Таких письменників радянської доби було дуже багато. І я більше скажу, от коли мені розповідав старший товариш про історію Севастопольського підпілля, каже, ми з колегою, там це трошки було в наших функціональних обов'язках, і коли ми вийшли на десь 80-ті роки, коли ми вийшли на, ну, очевидні нестиковки, от, зверху хтось постукав і сказав, хлопці, припиніть цим займатись. Каже, ми продовжили займатись, ну, а тоді постукали вже серйозно. Так що легенди, створені в ті часи, вони, так, вони живуть і живляться в спеціальних місцях. Да, ще промайнула в вашій доповіді про події тижня, про патріоти. І я нарешті запитаю про це. Ось Кулеба каже, Німеччина шукає патріоти для України, нам треба ще 5-7, а взагалі їх більше сотні, якими володіють наші партнери. Тобто могли б поділитися. Я правильно розумію, що все ж таки окупантам вдалося знищити парочку наших патріотів, бо були такі повідомлення, я їх ігнорувала, бо думаю, ну, вони постійно вигадують. Але зараз бачу така ситуація, що схоже, що це правда. І ви трошки про це нібито сказали. Я правильно розумію, що це, на жаль, сталося, так? Да? Ну, треба пам'ятати, що батарея Patriot і пускова установка Patriot – це не одне і те ж саме. Батарею Patriot входять радіолокаційна станція, окремо машина управління, там від 6 до 8 пускових установок.
І якщо ворог вирахував пару наших пускових установок, це менше однієї батареї. І це не зменшує, ну, тобто впуску ракети її чи спроможності зменшує, але ну, ключовою системою все ж таки залишається радіолокаційна станція. От, дійсно, ворог полює за патріотами нашими, за системами, зенітно-ракетними системами, не тими, не тільки патріотами, а й самптами і насамсами, намагається їх знайти, знищити. От, час від часу йому це вдається. На жаль, ну така ж війна. Угу. І леопарди, і брабрамси, які ми отримували, ми ж отримували ними воювати, а не музей на виставки поставити. Але Петріот, він більш важливіший, звичайно, бо Петріот найпотужніша сила для того, щоб зберегти життя людей, бо ворог зараз потужно щодня знищує українців. Ось політико, американське видання, поспілкувалося з українськими високопосадовими посадовцями в ЗСУ і дійшло до такого висновку, пане Павле, що існує значний ризик обвалу лінії фронту у разі чергового наступу російських фашистів. Це видання пише, що нам потрібні терміново сотні тисяч снарядів і ракет. Ну, я сподіваюся, що вже Петро Павел нам обіцяв, от ось воно буде. Безпілотники, гаубиці і так само люди. Але при цьому ще одна додаткова інформація. Ісинський, Шмигаль вже кажуть, що нам не потрібні 500 тисяч нових мобілізованих. Що, на мою думку, виглядає як відвертий саботаж. Тому хочу, щоб ви прокоментували, чи потрібні нам 500 тисяч мобілізованих і чи великий цей ризик, про який пише політика, обвалу нашого фронту. Ну, ми з цього і починали. Говорили про те, що ворог наступає, намагається, проводить наступальну операцію. Задача наступальної операції – це прорив оборони і вихід на оперативний простір з метою захоплення територій і важливих об'єктів. Що це, як не облав фронту? Тобто задача ворога – обвалити наш фронт. Вона є. І це розуміють всі. Що наші війська стримують ворога від цього? Важко, але стримують. Це не про хлоп ворога, це мужність наших воїнів, які в умовах обмежених ресурсів тримають оборону на своїй мужності і відданості. Своїми життями захищають, прикривають цю тонку смужку, яка між нами і ворогами. І знову ж таки, коли говорять там про ворога, от ворог готується до наступу, чи то на початку літа, чи то наприкінці літа. Ворог не готується до наступу, ворог наступає. Наступ ворожий триває. Якщо резерви надійдуть, вони можуть посилити цей наступ. От. І звісно, що це може привести до дуже поганих результатів. І це може відбутись в будь-який момент, ще раз повторюсь, десь може не витримати оборона, стрій. І тоді лавиноподібні процеси відбуваються. Це ну, до бабки не ходи, достатньо почитати класику воєнних операцій. У нас тут нічого іншого людство не вигадало. Тобто Збройні Сили України тримають оборону, але в найгіршому випадку прорив оборони може бути і наслідки будуть катастрофічні. Але ймовірність такої події, ну, 50 на 50. Не буду нікого залякувати, не хочу взагалі залякувати нікого. Але з тим, хто живе нормальним життям, тут починають розказувати, які вороги ці
з ТЦК нападають на людей з метою їх захопити в армію, ну так це не вони вороги, це ви собі вороги, тому що фактично вони роблять все, щоб ворог не був в вашому селі, в вашому місті. І повторення подій 22-го року цілком ймовірне. Віримо в ЗСУ, але просто віра, знаєте, є віра, є впевненість. Вірити в Бога треба, а для того, щоб ЗСУ утримало оборону, йому треба допомагати. Допомагати і матеріально, допомагати і ручками, і своєю головою теж. Що стосується, ну, власне кажучи, ми до мобілізації от і перейшли. На днях президент Зеленський підписав закон про скорочення, він, я вже не пам'ятаю точно, як називається, там про вдосконалення мобілізації. Вже 10 місяців пролежав, вже і про назву не пам'ятаєш. От, де передбачається скорочення призовного віку від 18 до 27 до 18 до 25. От. Насправді так тут теж залишається нонсенс, тому що якщо призов вже відмінили взагалі, то що таке призовний вік? Ну, та ладно. По факту виходить так, що в Україні з підписанням цього закону вік військовозобов'язаних зменшився від 27 до 25 років. Тобто в армію можуть призиватися молоді люди до 25-26 років. Це добре чи погано? Я думаю, що це добре. І чому, зрештою, президент підписав цей закон? Насправді, ну то хай наші політичні оглядачі, політологи думають, як так у нас виходить, що якщо в Конституції написано, що президент має право, зобов'язаний закони підписувати через протягом 2 тижнів від їх голосування чи передачі з Верховної Ради, то як розглядати те або ветувати? Да? Або він накладає вето і повертає непідписаний закон. А якщо рік там якийсь закон лежить в шухляді під килимом у президента та проголосований, ну як це називається, я не знаю. От, певно, для цього і має бути якесь визначення, якийсь термін. Але те, що через 10 місяців цього перебування закону під килимом його витягли, більш того, було підписано низка законів і указів мобілізаційного характеру, от, свідчить про те, що щось зарухалось в адміністрації президента. І, чесно кажучи, цей рух, ну, мені доволі тривожний. Він в правильному напрямку, наче, йде. Але це швидше свідчить про те, що отой багатостраждальний законопроєкт, мобілізаційний законопроєкт, який уже війна довкола якого йде з листопада, вже квітень, і вчора, здається, Фріс чи хтось з Комітету з безпеки і оборони сказав, що він ще продовжує розглядатись на комітеті. І такі, ну, от, правок там ще є, які мають... Там спочатку вроначе сказали, що всі правки вже розглянули. Виявилось, що не всі, а тепер ще його будуть допрацьовувати. Коли він вийде на голосування в залу, от, ну, десь в квітні має точно вийти, а може в травні. Але мені здається, що вже і в адміністрації президента зрозуміли, що якщо він навіть дійде до голосування, якщо навіть його голосуватимуть,
то він на виході з цієї законодавчої м'ясорубки він перетвориться на Фількіну грамоту. Власне кажучи, буде просто вихолощений до стану, ну, коли той запит від Збройних сил, від Міністерства оборони, який мав він реалізувати, буде просто викинутий з нього, як ото, немовля з водою. Ну, будемо дивитися, але ну, процес рухається в такому напрямку. Тобто щось відбувається, зі снарядами щось відбувається, і з ресурсами щось відбувається. Це не ті кроки, яких би хотілося, які могли б відбуватись. Але, тим не менше, ну, маємо те, що маємо. На півкроки, на пів дії це все ж таки краще, ніж нічого не діється. І ви згадали про ініціативу Петера Павла, снарядну ініціативу чеську. На днях, вчора чи позавчора, естонці заявили, що в них є теж проєкт. От, десь вони пригляділи ще, ну, як вони кажуть, мільйон снарядів. От, і вони готові повторити чеську спробу. Так що, якщо Європа готова бути докласти зусиль, я Європою називаю всю Європу, хоча, ну, ми розуміємо, що є там Європа, яка не Європа, от, всякі угорці, словаки, там теж нового президента обрали, який, ну, з Фіцо в одній команді, і навряд чи готові вони допомагати Україні. От, втім, є в Європі тверезі голови, там також серйозні трансформації відбуваються, і вони розуміють, що оборона України – це оборона, оборона Європи. Як Макрон сказав, що єдина, одна тільки армія в Європі є, це армія українська. От. Так що будемо дивитися, як будуть відбуватись події, як будуть відбуватись події не тільки в Європі і за океаном, але і ще там намічається. От на днях відбув такий ювілей 75 років НАТО, і очікується черговий альянс Північноатлантичного, черговий саміт Північноатлантичного альянсу, на якому, можливо, будуть прийняті серйозні рішення. Безумовно, там те, що зараз закидається в інформаційний простір, багато чого навіть критики не витримує. Але я думаю, що в результаті мають бути якісь серйозні кроки. Не зірки з неба, але в практичній площині щось має нам перепасти добряче. Про це зараз поговоримо, це дуже важливо. Але спочатку скажіть, я правильно розумію, що поки що і патріоти, і снаряди навіть, які вже давно очікуємо завдяки Петру Павлу, поки що це може тривати ще місяці, наше очікування цього? Ну, наше очікування триває, а снаряди надходять. Снаряди надходять, і чеська за чеським проєктом вони надходять, і надходять із того європейського мільйона, да. Тобто, власне кажучи, ця машина обертів потроху набирає, навіть не без американської допомоги. Ну, от, хоча вони могли б теж віднайти, є у них механізми. Ну, до цього ми колись дійдемо. Поки це що є, окрім політичної волі. І взагалі, окрім бажання стратегічно мислити, це має тверда думка.
Ось «Нью-Йорк Таймс» пише, що США та Німеччина виступають проти запрошення України до НАТО, тоді як інші країни НАТО, ну, звичайно, ті, що ближче до нас, просувають ідею, це теж для нас неприємно, розділення України на частину, яка війде до НАТО, і частину, яку буде залишено за окупантами. Ну, типу, неодноразово ми це обговорювали. Це сценарій двох Кореї утворення на території наших держав, або сценарій двох Німеччин після Другої світової, ГДР, ФРГ. Ну, типу. Так от, ще пише про це не тільки «Нью-Йорк Таймс», а й видання «Італійське Републіка», що так можна буде вирішити конфлікт, вважають, що нібито представники НАТО обговорюють цей сценарій, в якому Україна йде на територіальні поступки в обмін на гарантії членства в Альянсі. Ну, про це Арестович казав, хто тільки не казав. І нібито це буде зафіксовано як нові кордони. Ну, взагалі-то Російська Фашистська Федерація, наскільки я знаю, не проти. Вони тільки проти, щоб частинка України опинилася в НАТО, а проти того, щоб за ними зафіксувати нові кордони. Вони не є проти, хоча вони не зупиняться. Це моя думка. А яка ваша думка? Ну, я не зрозумів, де тут перемога, де зрада. Американці з німцями зрада чи перемога? Я не бачу тут перемоги, навіть якщо частину. Ну, от якщо американці і німці виступають проти прийняття України частинами, це вони виступають за нашу територіальну цілісність чи за те, щоб ми в НАТО не вступали? Я не в курсі, не в курсі. От. А яка позиція, кажуть, от європейські держави, всі інші за. Це всі інші разом з Угорщиною чи разом зі Словаччиною? Знаєте, такі плітки доволі багато тут чуток і пліток, насправді. І так, Столтенберг на днях заявив про те, що Україна має війти в НАТО, і в Україні треба шукати компроміс. При цьому не виключено, що Україні доведеться шукати компромісів з Росією. Ну і коментатори відразу от ці фрази Столтенберга відразу їх переклали чітко. Сказали, от Столтенберг сказав, що Україну приймуть в НАТО частково, Україні дадуть там якесь запрошення на Вашингтонському саміті, але Україну приймуть, запросять в НАТО не повністю, а частиною, тільки на окуповані території, а окуповані території не приймуть. І думаєш, блін, а чи Столтенберг таке казав? Чи цей Іванов якийсь казав? Чи Джонсон? Ну, більше схоже навіть, що Іванов. Теж давайте спостерігати, зараз безумовно такий важливий період от тих кулуарних перемовин сторін, які, як кажуть, без коментарів, от, які під килимом там щось намагаються знайти точки дотику, компромісу. Оці 32 країни, для того, вони ж мають знайти не компроміс навіть, вони мають знайти консенсус. І, нагадаю долю Швеції, яка нарешті війшла до складу Північно-Атлантичного альянсу, оскільки часу з прийняття рішення НАТО про терміновий прийом цієї держави до альянсу минуло. От, так що, ну, розмов буде дуже багато. Я виступаю не скептиком, але намагаюся тверезо мислити. Думаю, що якихось проривних рішень в Вашингтоні не буде. Швидше за все, як там вони вже обіцяли, що двері у нас відчинені, тепер до них ще місток треба прокласти. Треба місток, потім перила до містка.
потім коврик, і все так буде тривати. Але треба, щоб цей місток, який вони будують, мав практичне вираження. Дайте нам, хай він виглядає, буде місток з боєприпасів, з ракет, з атакмсів, з петріотів, а там вже ладно. Видно буде, те все інше залишимо на потім. Більш того, залишимо на потім, після того, як в НАТО вирішать, чи діє у них 5 стаття і 4 стаття. Тому що поки ми вступати, так як Швеція будемо, через 2 роки виявиться, що ми не в НАТО вступаємо. Так що все рухається і треба зосереджуватись, знову ж таки, нам треба зосереджуватись на питаннях практичного виживання. От часто от ці політичні дебати, раніше про НАТО треба було думати. Сьогодні от диспут, приймуть нас в НАТО чи не приймуть в НАТО, виглядає дискусії в нашому кабінеті міністрів в Верховній Раді про нові дороги. От, насправді, ми в дуже складному становищі, нам зараз треба думати. Оце мені ще дратує постійні міжнародні саміти, конференції про відновлення. Вони готуються відновлювати, освоювати кошти на відновлення. Яке відновлення? Що відновлювати ви будете? Де зупиниться ворог? Оце треба обговорювати? Ні. Відновлення, якісь там фантазії, якісь там шкури невбитої тварини російської, ведмедя цього і таке інше. Ну це просто не те, що дратує, це просто настільки обурливе, просто обурливе. Люди мріють про розподіл коштів якихось там, тоді як зараз кожного дня ворог вбиває українців та знищує українську інфраструктуру, просувається і все таке інше. Ось ще Wall Street Journal пише про Макрона, який зараз виглядає як такий яструб, да-да-да. Макрон намагався переконати Байдена та Шольца, все ж тих товаришів, у необхідності зміни стратегії по Україні. На його думку, потрібна стратегічна невизначеність, яка не виключає жодних військових рішень, щоб Кремль не здогадувався про наступні кроки. Проти цього, звичайно, виступають колеги. Макрон каже, ну не Макрон, господи, пишуть журналісти, що Шольц та Байден проти цього виступають. Але мені дуже подобається, що Макрон вирішив ігнорувати їх проти і самостійно виступати ось так. Чи є для вас в цьому якась надія, якою ви можете поділитися? Тобто так, щоб не виглядало, що Макрон тут єдиний, хто цю ідею підтримав. Ну, ідея хороша. І ми вже минулого разу говорили, що в чому заслуга Макрона. Навіть не в тому, що він просуває такі піонерські такі радикальні новинки безпекові. Тези, так. А в тому, що він взагалі їх просуває. Тобто, як до цього, була політика, грубо кажучи, того ж Шольца, того ж Байдена, що не дай Бог ескалація, не допустити ескалації з Росією, Росію ображати не можна, весь час полягало все в цьому. Якось Україну треба підтримати, але тільки, щоб це не роздратувало Росію. Тут очевидний такий когнітивний дисонанс. Тому що дві взаємовиключні дії. І нарешті хтось з'явився, хто оцю стратегію розбиває. Він своїми такими сміливими, інколи безбашеними заявами, він розбиває оцю стратегію. І, я не знаю, очевидно, там знову ж таки політологи говорять про те, що Макрон десь там є внутрішньополітичний фактор, десь Макрон дійсно дивиться на майбутнє Європи і на майбутнє Північно-Атлантичного альянсу в умовах
в умовах невизначеності якраз. Не тільки у Росії наступає епоха невизначеності, у Альянсу наступає епоха невизначеності теж. І, на жаль, от до ювілею цей блок підходить такий дуже складний момент для себе, зовсім без фанфар. Ну і тут от якраз Україна, як в усіх майже, в внутрішньоамериканських там перемовинах, це то у німців виступає, у поляків навіть, виступає як такий потужний тригер. Тригер змін або не змін. І знаєте, це звісно прикро для нас. Знаєте, коли дивишся там, да, американці цією Україною, допомогою для України, кидаються один другому в обличчя. От, але ж не вони гинуть. Але з іншого боку, тут теж треба зрозуміти, якщо її використовують як потужну зброю там для внутрішньої боротьби, це значить, що Україна тригерить. Україна, її захист, її допомога, вона не байдужа. Вона важлива. Якщо вона була так на десь на обрії суспільної думки, десь на обрії політичної думки в державах наших партнерах, то, власне кажучи, нею б гратись було б без, не мало б сенсу. Тому що, ну, подумаєш, ну, там кажуть, там, ну, до прикладу, американців візьму. От одні кажуть, давайте строїмо кордон на мексиканському кордоні, або в Україні не даємо боєприпасів. Інші кажуть, ну і ладно, а що то Україна? Нам не ваш кордон не треба, нічого не треба. Але боротьба відбувається на підвищених ставках. Те саме у поляків. Подивіться, чому ці польські селяни, фермери блокують український кордон? Кажуть, подивіться, скільки там з Росії, з Білорусі тих фур, і не просто транзитом, а до вас. Вони кажуть, да ладно, хрін з ними. От українські блокуємо. Чому? Тому що для Польщі і для уряду українське питання критично важливе. А якщо наше питання критично важливе, це значить, що надія є. Пане Павле, наостанок. В українських соцмережах обурюються підсиленням відповідальності за ухилення від мобілізації. Член комітету, один з Верховної Ради, прізвище Бакунов, пише, що профільний комітет виключить пропоновані урядом зміни до Кримінального кодексу. Яка ваша позиція з цього? Ну, ми вже говорили про нашу Верховну Раду, яка закон цей просто вихолостить, швидше за все, по тим сигналам, ну точніше це не сигнали, а по тим діям, які здійснює і адміністрація президента, і уряд останнім часом, стає зрозуміло, що вони усвідомили те, що перекинувши відповідальність на Верховну Раду за цим законом про мобілізацію, вони дійсно здійснили стратегічну помилку. Рейтинг, звісно, їх в боротьбі за рейтинги вони безпеку держави скидають. Я так і вже починають розуміти, що рейтинг то це не врятує. Коли всі зрозуміють, що через те, що політики чубились, замість того, щоб прийняти важливі рішення для безпеки держави, і це їх провина, то рейтинг це не врятує. А програти ми можемо. От. І те, що зараз крутиться в Верховній Раді, мені зовсім оптимізму не додає. Ще повторно повторюсь. В мене є таке враження, що ви з Верховної Ради вийде
Вихолощений закон, який не міститиме взагалі ніяких серйозних змін до організації мобілізації в цій державі, який задовольнятиме всіх, крім оборони України. Так от, я теж впевнена, що намагаючись втримати популярність задля популізму, наше керівництво готове ризикнути нашою державою. І все ж таки запитання таке, на вашу думку, чи треба посилювати відповідальність за ухиляння від мобілізації? Якщо солдат самовільно залишив військову частину, з передової чи ні, кримінальна відповідальність його очікує. Це справедливо? Очевидно, справедливо, але для солдата, який, можливо, в дуже страшних умовах пережив і починає тікати з фронту, психологічно це значно більше виправдано, ніж для людини десь з Закарпаття чи навіть з Києва, які того крові на руках не бачили, не нюхали. Для них такої відповідальності немає. Тобто вони мають право сказати, да ну вас всіх нахрін, я поїм, все, свободно. Я ось заплатив штраф і відчепіться. Ще раз причепити, ще раз штраф. Давайте декриміналізуємо статтю за самовільне залишення військової частини. Всіх мають бути рівні права. І армія може просто сказати штик в землю, ми пішли додому. Це страшно? Страшно, тому цього не буде. От депутати чергове заявили про те, що статтю про демобілізацію з законопроекту знімають. Тобто це питання відкладається на потім. Тому що всі розуміють, що фронт тримається на тих людях, які вже в армії. А ті, хто не в армії, власне кажучи. Вони виборці. Вони виборці. Тому треба з ними загравати і дозволяти їм надалі. І взагалі от всі ці, хто відкупився, всі ці, хто отримав фальшиві посвідки, що вони нібито хворі, вони ж зараз, я не бачу, щоб вони якось поверталися, да, якщо цей факт встановлений. То треба ж повертати цих людей до лав, мобілізовувати. Але цього чогось не відбувається. Насправді покарання, ми ж бачимо лише, коли кайданки на комусь, чи тимчасово хтось за ґратами опинився, а справжніх покарань ми теж не бачимо. На жаль, тут на днях, знову ж таки, тиждень-два тому було оприлюднені результати одного з соціологічних досліджень в Україні про те, чи толерують українці ухилянтам від призову на військову службу. Виявилось, що більше половини вважає такі дії прийнятними. Ще 30%, здається, відмовились говорити, підтримують вони чи ні. Знаєте, що значить це? Це значить, що фактично вони розуміють, що так не має бути. Що хтось має батьківщину захищати. Але на себе це не розповсюджують. 80% українців захищати батьківщину не хочуть. Політики орієнтуються на 80% електорату. Питання полягає в тому, що ставлять там якраз зараз в Вашингтоні Шольці і Байдени. Якщо в українців такі настрої, то дійсно можливо піти на компроміс з Росією,
віддати йому частину держави, яку ніхто ні захищати, ні звільняти не хоче. 20% от тих мужніх людей, нащадків козаків, це нащадки козаків. Але чи українці в цілому заслуговують на це? Ну, не хочу я на такій ноті завершувати нашу розмову. О, ти сподіваюся на те, що якісь шляхи будуть відповідні. Підло та несправедливо по відношенню до людей, які зараз є на фронті. Підло та несправедливо. На жаль, так. Ми з паном Павлом залишаємось все ж таки, як сказати, навіть не знаю, з надією на те, що ми встоїмо, на те, що ми впораємось зі всіма страшними викликами, да, пане Павло? Іншого варіанту немає. Дякую за цю розмову. Павло Лакійчук – це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», професійний військовий аналітик. Закликаю всіх прислухатися саме до професійної військової аналітики, відповідальної, і відповідально взагалі споживати інформацію, бо ворог працює в нас і завдяки інформаційним технологіям дуже потужно працює. По всьому світу наш ворог працює, і в Україні так само. Тому закликаю до відповідальної аналітики. І дякую вам дуже-дуже, пане Павле, за те, що знаходите час та можливість поділитися вашими думками, спостереженнями, вашим аналізом. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Тримаємось!